так вот покажи. Объясняю. Не надо. Там упала стена, стена, стена. Упала лишь нам и стена, стена, стена. Я признаю советскую власть. Многие не признают ее. Почему? Ошибаются. Я испытал на себе все. Пошли, пошли. Отходите, отходите. Я вышел для того, чтобы с вами вместе отпраздновать этот день. Вы тоже вышли отпраздновать этот день. Сегодня день 1 мая, день международной солидарности трудящихся всего мира. А то, что провокаторы кричат здесь, мы ж пришли мирно. Так, если мы пришли мирно, да, отметить этот день международной солидарности трудящихся всего мира, то почему вдруг, смотрите, что творится? Кто нам запретил? Ведь мы создавали здесь все. Я коренной харьковчанин, участник Великой Отечественной войны. Да? А меня выталкивает, как будто бы, что я сделаю плохого? Ничего. Пойдемте аккуратно ступеньки. Пойдем, вот, пожалуйста. Как зовут вас? Михаил Георгиевич. А это что? Это уже фашистские законы. Это противоправно. Как там мирных жителей, которые все строили, после войны восстанавливали страну, а какие-то выродки умеют только ломать, но ничего им построили, кроме банков, куда они плюнут, банки. Что это такое? Какими лозунгами вы вышли? Мир, труд, май. Даже лозунг, транспарант. Мир, труд, май. Это что, плохо? Это что, плохо? Мир, труд, май. Сейчас тысячи безработных. Вот. А не какая слава? Какая слава, когда тысячи убитых, раненых, коллег? И душа болит, как показывают ребят без рук, без ног. Это. А не сейчас слава. Вы знали о запрете суда? Я сам в суде работал, между прочим. Но вы знали о том, что это запрещено? И не хочу и знать, потому что это преступное решение. А в Киеве будет эта демонстрация, парад. Но вы знали, что запрещено? Да плевать мне на это. Мы хозяева страны. Они какие-то с Бандерштата приехали, командуют. Украину ставят на колени. Пропадение пропадом. Вы видели, что творится? Это ужас! И он отказался назвать свою фамилию. Оля, это все будет известно по всей стране. Это ужас! Насилие! Милиция мешает гражданам проходить по улице! Это ужас! Люди положили цветы, их украли. И милиционер не остановил никого. Из десятков стран зарубежных поддержка. Транспарант разорвали. Мир, мать, труд. Эти нацисты рвут мир. Вы понимаете, зачем мы это жили? Это на что дойти? Как будешь в этой стране, если... Они что, не хотят мира, только говорят о мире. А убивают, продолжают убивать наших ребят, наших детей.
На юго-востоке везде. Что это такое? А жизнь все ухудшается, безработица жуткая. Молодые ребята не могут строить. Всегда боролись за справедливость, за мир. Мы всегда боремся и мы понимаем, что такое Россия. Это мы единый народ, и мы должны быть вместе, чтобы вот это вот прекратилось, а все. Я этого не представляю. Это идет война гражданская, да? Это конфликт идет, развязанный извне, мы так понимаем. А там сидят в Киеве полностью американские марионетки. Они исполняют приказы. И они не защищают интересы Украины и украинского народа. Чужие интересы защищают. Интересы США и других государств агрессивных, понимаете? А ищут агрессора в России. Никогда в истории, вы вспомните, не было, чтобы Украина с Россией воевала. Разве такое было? Потому что мы один народ. Уже весь мир, половина мира возмущается, что на Украине это фашизирует Украину. Видео хочу. Да. Кого? Никого паковать не будут. Кого тут паковать? Вас просят ті 15 днів, які будуть, спершу там по 15, по 16, у вас максимальна мобілізація, так? Взагалі нічого проти не маємо там. Що? Не трогай його. Ти на гандон не трогай. Але зараз в Україні йде війна. І просто не посовість вас, викроєте? Я такого робив, чого не працювати? Дивіться, всі не жовті працюють, так? Дивіться, я повністю підтримувати лозунг «Мир, труд, май», та? Якщо це все під прапорами України. Ніяких питань немає. Якщо прапори України є, та? Якщо ці люди, які люблять Україну, вони ту ідею, що треба працювати заради України, та? Потрібен Україні мир, але мир нормальний, та? З українським військом, та? От, з українським військом на Донбасі, з українським військом в Криму. Я все то підтримую абсолютно. Тому ніяких проблем немає. Я стою з прапором України. Да? Прапор України, державний гімн України та і державний герб України, то є святиною для всіх нас. Саме тому, що зараз за це все віддають своє життя хлопці на Донбасі. І коли люди нехтують прапором України, та, і вони розкажуть про щось там, що вони там люблять Україну, за Україну і так далі, да? І пред'являють нам претензії, що ви зробили з Україною. Да? Ну, у нас виникають питання. І оці 15 днів, та, от, початок травня, ну от вся громада Харкова, да, от всі громадські організації, вони чатують от постійно, ми ночами не спимо. Та? У нас є чергування, графік чергування містом. Та? Ми співпрацюємо з структурами міліції та СБУ. І то буде так от весь травень. Та? Щоб, не дай Боже, не було війни. Якщо Харків стоїть, то стоїться Україна. І ми твердо віримо, що Харків стоїть. Так, а як вони не хвилювали прапором? А дивіться, вони почали його дергати, вони почали його кидати і так далі, виривати з моїх рук. Вон дівчата ще можуть розказати, прокоментувати, що там було. От. Це ненормально, ви розумієте? Якщо люди виходять з лозунгом «Мир, мир», та? І вони починають стрибати на прапор України під час війни, та? Ну я думаю, що це ненормально. Ми всюди, спеціально по Харкову, всюди, от будь-якій точці, де буде розгортатися прапор, там, я не знаю, будь-якої там ЛНР, ДНР, ХНР, будуть кричати «Росія» і все інше, там будуть люди, ви розумієте? Там буде громада. Хто буде, я не знаю, тому що я не відповідаю за цю громаду, я відповідаю тільки за себе. От я зараз тут, та? За годину може бути десь в іншому місці. Але принцип основний, що ми несемо відповідальність за своє місто, так само, як несе міліція. І вони не будуть одні стояти, ви розумієте, ночами. Поруч з ними будуть стояти люди. Кричали «Росія, Росія, мір» і так далі, та от всі інші моменти. Чому обурені люди? Та? Зараз таке не можна робити. Навіть маленьке, таке малюсеньке розгойдування, та? Воно може за собою такі наслідки, та, от потім потягнути, що, коротше, не дай Боже, щоб це відбулося. Тому зараз важливо прапори України. Якщо під прапорами України люди виходять, чого вони під ними не виходять? Скажіть, жодного прапора у них нема. Розумієте? Ми дуже шануємо пам'ять ветеранів. Ми шануємо тих людей, які поклали своє життя за волю нашої держави. Да, от, за волю. І ми розуміємо, що Росія нам брат, але не по рабству. Розумієте? Якщо вони обрали таку долю, нехай обирають, ніякої проблеми нема. Але ми тут стоїмо за Україну, за вільну, свободну Україну. Все. І чого вони маніпулюють тим святом перемоги? То свято трагедії насправді, то скільки людей загинуло, да? І то, що розкажуть про те, що там Росія перемогла, там, що Україна перемогла, то, ну я не знаю, то світова трагедія насправді. Та, от.
І тому мене, що там Росія привозноситься і каже, що то наша перемога, то спільна перемога, соборна. Не можна сказати, що тільки хтось переміг в тому. І отакі маніпулювання вони не пройдуть. Розумієте? І що в основному мене? Приходять пенсіонери, от вони кажуть, мир трудмай, з георгіївськими стрічками. То нормально чи ні? Зараз це символ, то паскудили, то символ, розумієте? Це був символ святої медалі, святого Георгія Побідоносця. Не хіба були георгіївські стрічки? Так, тут були георгіївські стрічки, там були георгіївські стрічки. Спитайте у міліції. Сьогодні? Сьогодні були. Я чув своїми вухами, що вони кричали «Росія». Дивіться, своїми, «Росія! Чому не Росія?» Та кричали, «Я громадянин того СРСР». Я кажу, «Ви громадянин України, у вас паспорт який? Покажіть». Ці люди реально, ви ж подивіться взагалі на тих людей, зніміть їх, та, які вони. Перша справа, демонстрація. Люди несуть величезний портрет Леніна.